німецький телеканал ZDF зняв репортаж про функціонування в лапках Маріуполя під час російської окупації. МЗС України вимагає пояснень щодо дії журналістів. Я нам пропоную послухати, як все це було, і ми з вами детально розберемо, чому це погано. Та й взагалі ви самі побачите зараз, як цей журналіст, невідомо як потрапивши на цю територію, ну точніше відомо як він потрапив з території Росії на нашу територію, порушивши тим самим наше законодавство на фоні колючого дроту, буде щось розповідати. Давайте подивимось. Ми в центрі Маріуполя. За мною зруйновані руїни торгового центру. Подібне видно часто в місті. Приблизно 2/3 міста зруйновані. Але також видно багато відновлення. Ремонтують дороги, школи, житлові будинки, цілі квартали. Це відбувається швидко. Чи було складно дістатися до Маріуполя? І чи можна було вільно пересуватися і розмовляти з людьми? Ми абсолютно незалежні. Наші співробітники з ЗДФ приїхали з Москви через Ростов-на-Дону, перетнули кордон з Україною і дісталися Маріуполя. Ми можемо вільно переміщатися. У нас є необхідні документи. Нас, принаймні, не спостерігають. Ми можемо вільно пересуватися містом, спілкуватися з людьми. У нас немає обмежень. Ти кажеш, що можеш спілкуватися з людьми. Хто живе в Маріуполі? І чи були люди готові до цього? Вони готові говорити з вами? Ті, хто тут, розмовляють із нами без проблем. Маріуполь не порожнє місто. Тут видно людей на вулицях. Вони ведуть своє повсякденне життя. І вони відкриті. Я не відчув тут жодних проблем. З приводу гуманітарної кризи, яка зараз ситуація? Як я вже сказав, це не порожнє місто. Місто функціонує. Є електрика, опалення, гаряча вода, інтернет, Wi-Fi. Усе є. Люди тут ведуть своє життя. Магазини, ресторани тощо працюють. Телеканал ZDF у матеріалі про репортаж зазначає, що журналіст обрав неоднозначну фразу «місто функціонує». На думку суспільного мовника Німеччини, репортаж не залишає сумнівів, що Маріуполь був незаконно окупований Росією. Тож питання до цих журналістів, так би мовити. У вас там взагалі дах зірвало. Ви заходите на територію іншої країни, нашої країни, без нашого відома, показуєте абсолютно пропагандистський матеріал, відверто брешете на фоні колючого дроту про те, що вас пускають і ви ходите де хочете. Росія фільтрує своє інформаційне середовище, зачистила всі опозиційні медіа і будь-які опозиційні загрози. І ви нам розповідаєте, що вас, німецьких журналістів, не обмежують росіяни ніяк на цій території. Ходи собі і питай, кого хочеш. Це в той час, як за вашою спиною у вечірньому випуску тих же російських новин кажуть, що Німеччина повинна бути знищена. Ну, питання, чи ви при своєму розумі, мабуть, воно риторичне. Реакція України, наша з вами реакція, не заставила на себе чекати. Речник МЗС Олег Ніколенко підкреслив, що візит керівника московського бюро ZDF в окупований Маріуполь без згоди України є порушенням українського законодавства. Спотворення реальності – це не журналістика. Більше того, візит керівника московського бюро ZDF до окупованого Маріуполя без згоди України порушує українське законодавство. Ми закликаємо ZDF надати офіційні пояснення. Порушення українського законодавства може вплинути на подальшу роботу ЗМІ в Україні. Тут потрібно теж бути справедливим і не гніватися на Німеччину, бо один якийсь телеканал або один якийсь журналіст не висвітлює позицію цілої країни. Ми розуміємо, як Росія може гібридно в цьому контексті працювати, тож потрібно правильно розставляти акценти. Німеччина дуже сильно нам допомагає, і це справді так. За це ми точно дякуємо, кажемо спасибі, велике спасибі. Це критична, необхідна допомога саме в цей час для нас. Але ми не будемо допускати і не будемо толерантні до таких от ситуацій. Насправді вони вже не вперше трапляються. І на моїй пам'яті французький телеканал, якщо не помиляюсь, також якийсь схожим чином потрапив на нашу територію, яка окупована Росією, порушивши наше законодавство, в принципі, якісь моральні норми. І розповідали там просто собі
тобі новини розповідали, як все прекрасно, як все добре. Коментатори в Твіттер теж обурені, ми можемо деякі з цих коментарів теж почитати. Давайте спробуємо це зробити. Цей канал вже виставляв якесь дуже слабке пояснення. Приємно бачити, що тепер почнеться справжня реакція. Мабуть, вони ще не розуміють, в що вляпалися. Цей канал перетворюється на російську дезінформаційну кампанію. Кремль може покладатися на свою п'яту колону в Раді директорів ZDF. Власне, суспільний мовник дуже часто подає проросійські новини. Іноді новини беруться безпосередньо з російського телебачення і не класифікуються як пропаганда. Тож, маємо такі новини.